Урядом запроваджено новий механізм забезпечення заходами з реабілітації дітей з інвалідністю внаслідок дитячого церебрального паралічу за принципом «гроші ходять за людиною». Згідно до порядку використання у 2019 році коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення реабілітації, діти з інвалідністю внаслідок дитячого церебрального паралічу зможуть отримати безоплатно реабілітаційні заходи у реабілітаційних установах та закладах охорони здоров'я України за направленням Управління праці та соціального захисту населення. Про це під час наради у районній державній адміністрації розповіла Світлана Повідерна. Відшкодування вартості реабілітації реабілітаційних заходів здійснюється в межах бюджетних коштів шляхом їх безготівкового перерахування управлінням, реабілітаційним установам та закладам охорони здоров'я за надані послуги. З питань реабілітації жителям району слід звернутися до управління праці і соціального захисту. Під час здійснення реабілітаційних заходів у стаціонарі їх гранична вартість може включати вартість проживання та харчування дитини, одного з батьків дитини чи її законного представника. Під час здійснення реабілітаційних заходів амбулаторна у граничну вартість можуть включатися витрати на харчування дитини, одного з батьків дитини чи її законного представника. Реабілітаційні заходи в межах їх граничної вартості можуть бути надані одній дитині декілька разів протягом бюджетного року. Перелік реабілітаційних установ оприлюднюється на офіційних веб-сайтах Мінсоцполітики, фонду місцевих та регіональних органів. На сьогоднішній день у нас в районі 13 дітей, які потребують таких заходів. На сайті Мінсоцполітики на вчорашній день було вже зазначено 28 реабілітаційних установ. І кошти управління заплановані на 2019 рік – це 3 по 16 тисяч і 3 по 25. З 1 квітня уряд ввів і новий вигляд допомоги багатодітним сім'ям. На третю і кожну наступну дитину держава щомісяця виплачуватиме по 1700 гривень. У Змійському районі таку допомогу вже отримають 129 осіб. Допомога призначається на третю і кожну наступну дитину з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами та виплачується щомісяця, по місяць досягнення дитиною 6-річного віку включно. У разі, коли в сім'ї одночасно народилося двоє і більше дітей, внаслідок чого сім'я набула статусу багатодітної, виплата допомоги здійснюється на кожну таку дитину. Тобто була одна дитина, народилася зразу двійня, на двох сплачується, народилася зразу троє дітей, на всіх трьох. Допомога призначається у розмірі 1700 гривень. Особи, які подадуть заяви з квітня по червень, допомога їм буде призначена з квітня. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває 360 багатодітних сімей. В них 1186 дітей, 330 осіб до 6 років. Призначено зазначену допомогу 129 особам.